Я прекрасно пам'ятаю ті часи, коли ходили хлопці, і з бітами ходили, і з каскетами ходили, і вибачте, там на біля тоді ще був Троєщинський ринок, тоді перший був. Я пам'ятаю, як там можна було відхопити, коли ти з ними не домовився. Тому це така історія. Я це згадую для того, щоб треба ж порівнювати. Колега зараз глядав з Афганістаном, порівняння з Афганістаном, то ми почуваємо себе безпечно. Панове, сльозогінний газ, каміння, шини і фаєр. Так минула субота на Банковій. 1500 людей під головуванням Нацкорпусу прийшли під офіс президента нібито з мирним протестом «Ні капітуляйте». Однак завершилася вся сутичка над правоохоронцями. Мітингарі відмовилися пройти перевірку і показати поліцейським особисті речі. Натомість вирішили її штурмувати. Давайте подивимося, як штурмувати. Поліція вже відкрила сигнал до власної протеста і до міністерства.